ось на сиренка. Соняшника насіння. Красотень. Блін, серце стало. Це не що інше, як була офігітительно велика лунниця. Де ж ти ціленька? Нічого. Офігеть, курка їхня. Вліз в траву і обача. Думав без візерунків не знімати. Ну, бляха-муха. Придивився і опа. Так і є. Гарні візерунки кайровські. Сорі, я не оператор. Не вмію, но... Красу треба показати. Оператор от Бога.